Привіт-привіт, мої дорогі любителі української мови. Мене звати Інна, my name is Інна. Вітаю вас на каналі Speak Ukrainian. Welcome to my YouTube channel Speak Ukrainian. This is a Ukrainian Comprehensive input. Сьогодні ми будемо разом збиратися у подорож. We're going to get ready together for a trip. But before we start, I'd like to ask you please subscribe to my YouTube channel, like this video and leave your comments about it. Ну що, почнімо? Let's get started. Завтра я лечу на дивовижний острів Мадейра, який належить Португалії. Зараз там живе моя найкраща подруга, її звати Ольга, вона із Херсона. Ми познайомилися у 2018 році, ми ходили разом на йогу, і вона мене запрошує приїхати до неї в гості. Це не зовсім відпустка, тому що я мала вже відпустку в кінці червня цього року. Я їздила в Італію, на Сицилію. А цього разу це буде така поїздка просто побачити мою подругу, провести з нею гарний час. Я беру з собою свій ноутбук, я буду працювати. І я хотіла також зняти це відео, щоб ми з вами попрактикували українську мову. Я буду збирати свою валізу. Так, ось я маю таку величезну темно-синю валізу. Я буду зараз її збирати. Точніше, ми будемо збирати разом і вчити нові українські слова. Так, ну що, я зараз буду вам показувати, що я беру із собою. Я буду одразу пакувати у свою валізу. Перш за все, кожен турист, який їде за кордон, бере із собою паспорт. Це мій український закордонний паспорт. Так, я беру його з собою, кладу у валізу. Також я беру із собою готівку. Так як на Мадейрі люди використовують євро, я беру з собою, от бачите, 100 євро, ще 100 і 50. Я беру 300 євро, мені буде цього, в принципі, достатньо, але я планую розраховуватися картою, але завжди корисно брати з собою готівку. Так, що найважливіше брати з собою на острів? Це, звісно, що окуляри. Я маю ось такі чорні сонцезахисні окуляри. Так, там завжди, в принципі, хороша погода, плюс 20 цілий рік. Я маю ось такий чохол, і я кладу свої окуляри у чохол. Ось він так закривається, це дуже зручно. Далі я обов'язково з собою беру фен. Тому що на Мадейрі є пляж, є море, я буду багато купатися і засмагати, коли я не буду працювати. І щоб сушити моє волосся, я буду використовувати ось це мій такий гарний яскраво-рожевий фен. Я його дуже люблю. Так, добре, що я ще з собою беру? Я беру з собою обов'язково купальник. Так, ось такий в мене є яскраво-червоний. Я люблю яскраві кольори. Яскраво-рожевий, яскраво-червоний. Також у мене є ось така, знову, яскраво-червона косметичка. Тут я беру із собою косметику, щоб робити макіяж. Я думаю, що ця лексика буде цікава дівчатам. Я маю тут помаду. Це рум'яни, я наношу їх сюди, на щоки. Так, це хайлайтер. Я думаю, дуже легко зрозуміти, що це. Це тіні для очей, я наношу їх ось сюди, на повіки. Я маю також тональну основу. Це пудра. Так, коли я наношу тональну основу, потім я наношу пудру. Я маю також тут олівець для губ. Для губ олівець. Зазвичай спочатку я наношу олівець для губ, потім помаду,
я маю також туш для вій, так, ну, і так далі. Якщо вам буде цікаво, щоб я зробила Ukrainian Comprehensive video about the makeup, I don't know, maybe someone wants to know that, please let me know. Будь ласка, напишіть мені. Так, все. Косметичка є. Ви знаєте слово косметика, так? Але сумка, куди я кладу косметика, ми називаємо косметичка. Так, добре. Також я беру з собою кисті для макіяжу. Так, я не художник, це саме для мейкапу. Так? Щоб там, наприклад, це я використовую, щоб наносити пудру. Це я для тоналки, ну і так далі. Я думаю, що не всім цікаво це знати. Далі, звісно, що обов'язково я беру з собою мій талісман. Це український прапор. Я його люблю, я завжди його з собою беру. Коли я знімаю відео на YouTube, ви можете бачити його на фоні, на стіні. Я беру його з собою, тому що я планую там, як я вже сказала, працювати, і я буду записувати певний відеоконтент, знімати гарні світлини, тому мені це потрібно обов'язково. Також я беру це сонцезахисний крем, тому що, знову ж таки, там буде доволі сонячно. Я беру свої улюблені парфуми обов'язково. Так, і я беру з собою пластир, тому що я планую багато гуляти, ходити на хайкінг. Там є дуже гарні гори, маршрути, і це мені обов'язково знадобиться. Що завжди must have, що ви маєте брати у подорож, це кепка на голову. Я маю ось таку, ви можете бачити, з вишитим гарним серцем. Це кепка з мого мерч-магазину, який ви можете зараз відвідати і придбати. Багато цікавих речей. Я думаю, що дехто з вас має таку ж кепку. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви її маєте. Так, що ще? Я беру обов'язково сумку, ось таку чорну, маленьку сумку. Якщо йти кудись в ресторан чи ще щось, я можу її ось так на плече одягнути. Вона маленька, вона практична, вона чорного кольору. Мені дуже подобається. Це моя улюблена річ. Також я беру з собою ліки. Українці, ми дуже іпохондрики, дуже великі іпохондрики. Ми боїмося захворіти, тому я завжди маю з собою ось таку міні-аптечку. Все, що може трапитися, все, що мені може знадобитися, якісь такі найнеобхідніші ліки я беру із собою також ось таку маленьку сумочку. Так, тепер найголовніше це, мабуть, одяг, який я беру з собою. Так як там буде тепло, я беру з собою багато футболок. Я маю ось такі 2 футболки білі, одна чорна. Ось таку я вчора купила. Мені дуже подобається, леопард. Але, так, мені здається, вона дуже пасує до моїх коричневих очей і до мого волосся, як ви вважаєте. Також я маю ще одну коричневу футболку, темно-зелену, чорну і блакитну. Перед запуском марафону, який я запускала нещодавно, Master Ukrainian Cases Marathon, і учасники цього марафону були першими, хто міг купити мій новий мерч. І якщо ви survived Ukrainian cases, так, you can have this t-shirt, так, ви можете мати. Це така, як, знаєте, такий маніфест, так, що я нарешті вивчив українські відмінки. І ще одна. Ось така футболка. Yes, there is still war in Ukraine. У мене виникла ідея зробити таку футболку, тому що, як ви знаєте, я, на жаль, живу за кордоном, і дуже часто, коли мене хтось питає: привіт, як тебе звати? Я кажу: Інна. А звідки ти? Я з України.
А, ти з України? Там ще досі є війна? I'm from Ukraine? Is there still war? Yes, так, there is still war in Ukraine. So therefore I'm going to wear this t-shirt everywhere and just to make people remember about the war that's still happening every day. So yeah, I love this message. I love this war. You can see the design of it. So yeah, appreciate it so much. So if you also want to have this t-shirt and remember, make other people remember, yes, about the war in Ukraine, дуже рекомендую. You can find a link to my merch shop in the description of this video. And also, by the way, the marathon went very well. Марафон пройшов дуже добре. І зараз я рекомендую вам, якщо ви хочете вивчити українську мову, and you still feel you struggle, you don't have the system, you just learn it randomly somewhere via app, different video lessons, etc. I highly recommend you to join my flagship course from an absolute beginner to a confident speaker. It starts on September 7. There are 3 packages, newbie, master, and guru, and participants of the guru package, they will be able to have an access to the chat with me, and also I will give you the speaking sessions where we'll be able to practice speaking Ukrainian, and I will make sure that you will feel more and more confident in it and will be able to speak it fluently as I am. Так, ну що, це була хвилинка реклами, продовжуємо. Також я беру ось таку кофту з довгим рукавом, тому що там може бути трішки прохолодно. Я маю ось таку також гарну спідницю. Так, зебра. Така дуже сексуальна, мені подобається. Ну і також я беру низи. Так, тому що то був верхній одяг, а це низи. Так, тут є джинси, декілька штанів і шорти. Я думаю, що цього мені буде достатньо. Упсі. Так, перепрошую. Так, і ще найважливіше, от я якраз зараз дивлюся і бачу ці речі, мені точно треба їх взяти, тому що це дуже важливо. Я також беру свою улюблену електронну книжку. Я буду читати десь в дорозі. Це має бути дуже цікаво. Що я зараз читаю? Я читаю Бріджентонів. Не знаю, люблю. Також я беру маску для спання, ось таку. Дуже класно, якщо я хочу спати в літаку чи будь-де, це прекрасно. І ось такі я маю біруші, коли також є шум будь-де, мені потрібно, щоб було тихо, спокійно, інакше я не зможу спати. Так, добре, ось так. Що, ми готові з вами? We are ready. Ми разом вирушаємо з вами у подорож. Я дуже рада, що ви були сьогодні разом зі мною. Так, і ми зібрали ось цю валізу прекрасно. Якщо ви хочете, я можу знімати для вас більше контенту про якісь поїздки, подорожі. Ну, напишіть в коментарі, які теми я маю брати для вас, для Ukrainian Comprehensive Input. Мені завжди дуже цікаво і важливо знати вашу думку. Мої дорогі друзі, дуже дякую, що ви були разом зі мною. У цьому відео ми з вами зібралися у подорож. Якщо ви хочете, щоб я знімала більше відео, як ці, будь ласка, лайк, subscribe, comment. Я дуже-дуже вдячна всім, хто підтримує цей канал, роблячи donation, or if you support me via Patreon, I appreciate it so much. If you want to learn the beautiful Ukrainian language, you can do it via our amazing, the best online language school, Speak Ukrainian at speakia.com. You can sign up for a trial lesson just for $1, and a professional native teacher will guide you, will check your level, make a personal plan, and then you will be able to have an amazing journey to the beautiful Ukrainian language. And one more time, I'd like to invite you to join my flagship course from an absolute beginner to a confident speaker. It will be 21st launch. I launched it for the first time 5 years ago, crazy, and more than 1,200 students took it. I'm very proud. It's
amazing complete program. It's a recorded online course, but you will get the a support via chat where you can always ask your questions, and there will be live speaking session. You will get a free workbook together with it, so it's a complete learning program. So please join and start feeling confident in the beautiful Ukrainian language. Дуже-дуже дякую. Thank you so much. Your teacher Інна, ваша вчителька Інна. Па-па. До зустрічі.